жахом ми згадуємо перші дні повномасштабного вторгнення росіян у лютому місяці, страшні бої у березні в околицях Києва, на Київщині. Місто Ірпінь стало як кістка в горлі для наших ворогів, яку вони не змогли проковтнути. З якою радістю ми прийняли новину про деокупацію та звільнення нашого міста. У квітні люди почали повертатися у місто Примару. 70% інфраструктури пошкоджено, відсутність електрики, води, газу, магазини, якщо не розбиті, то закриті. Ірпінська біблійна церква перетворилася у великий центр надання різноманітної допомоги. Продуктові набори, овочі, харч для тварин, дитяче харчування, побутова хімія, плівка, бруси для ремонту своїх помешкань. Але всі чекали хліба. У нас є друзі Сергій і Люба Дубові. Вони власники невеличкої пекарні у Києві. Як же вони порадували нас 13 квітня, коли привезли нам перших 50 буханців свіжого ароматного хліба. Перші дні війни для нашої пекарні це були такі дні, коли ми були розгублені. В робочій групі ми написали, що всі вільні від зобов'язань і можуть їхати. Але це було перший день, а на третій день ми вже написали, запитали, хто є і хто може, хто не боїться, хто згоден випікати хліб, бо розуміли, що хліб вже потрібен. На Київщині ми це вже повністю зрозуміли, що є дуже велика потреба в хлібі. Ну, важкий був такий перший місяць. Це коли ворог насувався, ми не знали, що буде. Потреба в хлібі була дуже велика, і до нас тут несли навіть по кілограму, по два, де з усіх тут районів везли волонтери. Дехто міг, військові привозили борошно, і ми почали випікати хліб. То це був такий важкий місяць, тому що в нас не було, ми не знали, що буде завтра. Ми розуміли, що в будь-який момент може прилетіти і сюди. І волонтери, ті, що відгукнулись випікати, це окрема історія, тому що це були не пекарі. Вони більше по камерам вчилися, наші пекарі вчили їх, як випікати хліб. Це були і стоматологи, і дизайнери, і майстри манікюру, і музиканти. Абсолютно люди різних професій. Ну, я скажу вам так, що таке, можна сказати, чудо вже починаючи з 28 лютого по сьогоднішній день, це те, що в нас не закінчується ні борошно, ні олія, ні інгредієнти, ні робочі руки, ні люди. Ми продовжуємо цілодобово випікати хліб. І на цій пекарні також філіал в Миколаєві. Ну, я думаю, що Ірпінь і ті міста і села навколо, вони таким були форпостом до Києва, які в перші місяці війни були окуповані, і вони були всіх на слуху. І тому, коли в нас брали хліб в різні місця, але коли до нас заїжджали спочатку військові і казали, що їдуть десь в ті краї, вони навіть не казали, що їдуть десь туди, це були такі екіпіровані хлопці, то нам більше хотілося дати, бо ми розуміли, що там люди, ми дуже мало знали. Спочатку ми мали якісь вісті, поки там в Ірпінській біблійній церкві були волонтери, які викладували інформацію, але коли вже окупація була повністю, то було дуже мало інформації. Тому хотілося дуже допомагати туди. Це було час, коли була окупація. Потім, коли вже відкрили Ірпінь, коли наші війська звільнили, і Анатолій Райчинець був такий, він один із перших туди поїхав, він прислав мені відео, де люди звертаються, що 40 днів не пробували хліба, де люди кажуть, вибачте, ми плохо пахнемо, ми не мились, ми не мали нічого, але вони цілували хліб. І коли він подзвонив, і він сказав, що одним із таким дієвим центром знову відкрилась Ірпінська біблійна церква, то от в квітні місяці там
в першій половині квітня. Перші 50 хлібів він повіз саме до вас. Він взяв ще в різні міста там і села, але я пам'ятаю це, коли він приїхав. І от з того дня ми щодня почали вести 50, потім 100, потім 150, потім 200, а завтра 1200 їде в Ірпінь. Наш волонтерський центр ІБЦ працював зранку до смерканку 7 днів на тиждень. Люди грілися тут, чай, кава, підзаряджали свої мобільні телефони, отримували різноманітну гуманітарну, психологічну допомогу. Від 400 до понад 1000 людей приходило до нас щодня. Ми відчули потребу про відкриття подібних центрів в Гостомелі, Бородянці, Немішаєво, Рубіжівці, на Новооскольській разом із церквою нових кварталів. У квітні місяці ми отримали і роздали 1800 буханок хліба, у травні вже 4000. Влітку щомісяця ми отримували понад 12 тисяч буханок хліба. Для людей це було безкоштовно, але насправді це коштувало. Якось мені зателефонував мій добрий і вірний товариш Роман Матвіїв із організації «Нова надія». Станіславе, чим ми можемо вам допомогти? Я сказав: Романе, нам потрібне борошно. Ось так він дізнався про наш проект «Хліб Перемога». Саме через нього ми познайомилися з Європейською християнською місією. Вони стали самим великим і самим надійним партнером та спонсором цієї програми. Завдяки їм з вересня 2022 року ми щоденно почали отримувати 850 буханок хліба, а згодом 1100 буханок хліба щодня. Hello, I am David James and I am one of the directors of European Christian Mission International and part of their crisis management team. One of the first things that we did when Russia invaded Ukraine for the second time in February 2022 is we started a worldwide appeal fund and people gave incredibly generously to that. Therefore, when Stanislav, one of our associates in Irpin, asked us if we could help support the volunteer centers and the bread distribution program in particular, we were in the position where we could say yes to that immediately, and it was very much on our hearts to do so. My wish and my prayer, of course, for you is that this senseless war would cease. That's what we all pray for in European Christian Mission, and as we do so, very often we turn to Psalm 46. Where in verse 9 it says, He, God, makes wars cease to the ends of the earth. He breaks the bow and shatters the spear. He burns the shields with fire. We pray that for this situation in Ukraine. But in verse 10, God himself speaks and he says, Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth. And we see him being exalted in the volunteer centers that are becoming churches and the churches that are growing in Ukraine. But may you also take to heart verse 11. The Lord Almighty is with you. The God of Jacob is your fortress. May he bless you. 230 тисяч буханців хліба «Перемога» ми спромоглися роздати із квітня 2022 року по травень 2023 року. Ми від усього серця дякуємо для Люби і Сергія Дубових, для їхньої прекрасної команди Craft Bakery by Дубова. Ми щиро дякуємо ECM, Роману Матвієву. Ми щиро дякуємо усім партнерам і спонсорам. Цей хліб, він став легендарним, він надзвичайно смачним. Бо саме таким має бути смак перемоги, яку ми виборюємо, про яку ми молимося щодня.